Годину пам'яті і шани пророк і геній Тарас Шевченко провели у Смілянській дитячій книгозбірні. На цікаве спілкування запросили активних користувачів цієї бібліотеки, учнів 4 А класу ліцею «Лідер» та учнів 7 А гімназії імені сенатора. Захід був насиченим і різноплановим. Вихованець дитячої школи мистецтв Олексій Кашніков додав своєю піснею патріотичного настрою. Якщо сонце закотилося, то заболя, нащо тут не народилось твоя земля. Ти заспіваю пісню, нащо хвалюють, по землі українських колишень підуть. Заспіваю разом, прапор до гори, перемога наша тут на горі. Учасники здійснили і невеличку історичну подорож, переглянувши, які реальні світлини Тараса Шевченка збереглись до цього часу. І помандрували різними країнами, де є пам'ятники нашому українському генію, визнаному у всьому світі. Звичайно ж, найвідоміший – це на Чернечій горі у Каневі, де, власне, похований наш Кобзар. На заході була присутня цікава гостя – Валентина Коваленко, директорка Шевченківського національного заповідника. Ви сьогодні намагаєтеся освоїти, зрозуміти, хто такий Шевченко. Якщо ще недодавна ми так дуже активно говорили, Шевченко єднає Україну, то сьогодні з упевненістю ми можемо говорити, Шевченко єднає світ. До цього часу мало хто знав Україну. І от якраз російсько-українська війна виважила на світову видноту Україну і українців. І українські збройні сили побачили, що це правда, інакший народ. Це інакший, це сильний народ, це вольнолюбний народ, який собі не дозволить топтатися по рідній землі, по рідній історії, по рідній культурі. Не дозволить. І про це давно ще говорив Тарас Григорович Шевченко, переживши не тільки кріпаччину своїх найрідніших людей, а переживши чужину. Він ще тоді сказав, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Коли ви будете вивчати поему Катерина, ви там ці слова обов'язково знайдете. Чужі. У слові «чужі» вкладено дуже великий серйозний зміст. Чужі люди нам, вони звиродніли своєю сутністю, тому що так поступати із сусідами, так знищувати націю українську свідомо, для того, щоб окупувати серйозні землі, щоб підкорити оцих українців, які ніколи протягом століть не підкорюються, для того, щоб забрати назву, собі присвоїти назву Київська Русь, а це наша Київська Русь, наша прадавня Русь, звідки наші пращури дали нам коріння, дали нам життя. Як зазначила пані Валентина, на Тарасову гору нині за благословінням і духовною підтримкою приїздять тисячі людей. Діти, дійсно, дуже багато сьогодні йде на Тарасову гору людей, особливо ж воїнів. І ви знаєте, такі цікаві навіть випадки трапляються. Приходять хлопці з фронту, кланяються Тарасу, йдуть на фронт, ідуть у нього благословення просити. Одного разу навіть була така ситуація, в історії Тарасової гори не було такого. Охорона нашого заповідника виявила, що вся абсолютно могила обрамлена такими жирними величезними плямами. Ну тоді, коли почалася війна, ясна річ, що ми, працівники заповідника, дуже перелякалися. Чого перелякалися? Тому що це могли б бути якісь знаки, символи для коригувальні. Таїлося на камерах уже ж тоді, що це прийшли два побратими. Один прийшов з фронту, а другий ішов на фронт. І от вони вчинили такий собі ритуал. І прямо серед білого дня вони пройшли навколо могили і, видно, похрапали якимось маслом трошечки. Що то за ритуал, чи то був рідновірський ритуал, немає різниці. Але виявляється, тоді, коли вони підійшли на Тарасову гору, обнялися, схрестили свої руки, вони щиро плакали. Все це ми подивилися по камерах. І от Шевченко, я ще раз повертаюся, це дійсно батько нації. А уявіть собі, він такої слави зажив, батько нації. Думають, ну це вже такий поважний чоловік у смушевій шапці, як нам його за 70 років показувала совєтська влада. От. А батьком його називати почали ще з 30 років, коли йому було 30 років.
А заповіт він написав, коли йому було 30 років. І коли ми читаємо сьогодні, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве рагучий. То всі думають, що це ж він у поважному віці вже написав. Заповіт такий зробив для своїх співвітчизників, який став символом. І потім у тих словах, дивіться, далі що він каже. «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом». Але там були ще слова, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога. До того я не знаю Бога. Тобто Шевченко говорив, що москалі чужі люди. Шевченко говорив, кохайтеся чорнобриві та не з москалями, застерігаючи і Катерину, і таких дівчат, як Катерина. І він це весь час підкреслював, що чужі вони, що навіть і поспілкуватися нема з ким. І от оце сьогодні говорили, що він був самотній. Так, він дуже довгий час перебував у Петербурзі, в Росії. Валентина Коваленко не раз наголосила дітям, що радянська пропаганда намагалась нівелювати образ Тараса Шевченка, звузити його до рамок чоловіка із глибокого села, простакуватого і неосвіченого. Але, друзі, запам'ятаймо одне. Те, що втокмачували в голови вашим батькам і вашим дідам, що Тарас Григорович Шевченко у смушевій шапці, такий собі скріпацької родини чоловік, простакуватий, неосвічений, то все це абсолютна, будемо казати, ідеологія. Це брехня, тому що Тарас Григорович Шевченко, вдумайтеся, по-перше, він був академіком Академії мистецтв в Петербурзі. Він намалював 1300 картин і акварелей. Він був затребуваним художником, і кожен, хто з ним спілкувався, особливо із великих, там навіть цар і цариця, вони хотіли мати в своїй колекції портрети Тараса Шевченка, їхні портрети, щоб він малював. Щоб ви розуміли, що Шевченко дуже гарно, інтелігентно і елегантно одягався, а не був типово, як його показували, у шапці, в смушевій, в кожусі. От. Тарас Григорович Шевченко був душею кожного колективу. Він умів гарно співати, він був прекрасним оповідником, він був оригінальним поетом, хоча він раніше почав малювати в бур'янах, ще маленьким хлопчиком будучи. Але він став поетом набагато пізніше, і його слово зріле сьогодні нам допомагає жити. І тому, коли він говорить у всі віки, у всі часи, борітеся, поборете, вам Бог помагає, то це значить, він нас змушує до дії, щоб ми брали зброю і боролися не тільки на фронтах, отам, де хлопці відбивають ворожі російські навали, а й отут ми маємо боротися за чистоту своєї мови. За чистоту свого слова. Тому що тут ще багато тих людей, які намагаються українську мову видворити з нашого простору. Валентина Коваленко також є творчою людиною. Вона – українська поетеса, літературознавиця, членкиня Національної спілки письменників України. Тож на згадку про зустріч пані Валентина подарувала бібліотеці свої твори та збірки творів письменників Черкащини. А також запросила всіх відвідати Шевченківський національний заповідник у Каневі на Чернечій горі.